Земля все стерпить. Люди – ні. Резонансний конфлікт, який вже декілька років триває на Первомайщині, набирає нових обертів. Власники земельних паїв вимагають у народного депутата України Аркадія Корнацького повернути їм земельні ділянки, які його фірма начебто незаконно засіває і отримує з того прибуток. За 2,5 роки Валентина Мельник вперше потрапила на поле, де знаходяться наділені їй 2 гектари земельного паю. Окрім неї, наприкінці 2012 року ще 772 працівники соціальної сфери Первомайського району стали щасливими власниками аналогічних ділянок. Але й досі володіють орними гектарами, хіба що на папері. Оце наша земля. Ну, ми її не засіваємо, нічого ми з неї не маємо, тому що ми вже приходимо сюди, тут вже все засіяно, ну, там горох от засіяний, і ми до права до неї не маємо. Біля Первомайської центральної районної лікарні зібралось зо 200 обурених пайщиків. Люди вимагають від місцевої влади захисту їх прав власності на земельну ділянку, бо та, попри рішення кількох судів різних інстанцій, захищає та відстоює інтереси лише однієї сім'ї – Корнацьких, впевнені люди. Власть повністю підтримує Корнацького, нашого народного, в кавичках, ізбранника, нашого защитника. Щоб відбрати у нас законно получену землю, ну, одним словом, корупція. Корупція власті пов'язана, починає від верху і кінчає нашими, так сказати, районними органами. Юрист, райдер адміністрації сказала на суді, мені поставлена задача відмовитися від цієї землі. Суддя спрашивает, хто? Начальник, фамилия, имя, отчество начальника и посада. Глава райдержадміністрації Сирота Віктор Володимирович. Земельна сага почалась ще наприкінці 90-х, у період розпаювання сільськогосподарських земель. Тоді батьки Аркадія Корнацького купили у членів колгоспу «Шлях Леніна» понад 500 сертифікатів права на земельний пай загальною площею понад 1700 гектарів сільськогосподарських угідь поблизу села Чаусове-2 та оформили державний акт на право власності цієї землі – один на двох. У 2001 році Первомайський районний суд державний акт визнав недійсним, посилаючись на порушення норм земельного законодавства. Основанням для прийняття цього рішення був тот факт, що 2 чоловіка отримали на двоих 1700 гектар землі, при тому, що по закону, який тоді діяв, вони мали отримати всього лише по 50 на чоловік. Тобто перевищення в 1600 гектар. Отже, районний відділ Держкомзему скасував запис про державну реєстрацію державного акту, виданого Олексію та Клавдії Корнацьким. Визначені законодавством 200 гектарів угідь подружжю залишили, а площу понад 1500 гектарів зарахували до земель запасу державної власності. У 2012 році Первомайська райдержадміністрація приймає рішення про виділення цієї землі у власність 775 працівникам соціальної сфери району для ведення особистого селянського господарства. У каждого из нас есть державный акт на землю и есть кадастровые номера. То есть зарегистрировано все как положено. Это не было дерибаном каким-то, это никому не продавали эти участки. Мы получили совершенно бесплатно из госкомрезерва. Щасливі власники орних земель передали свої ділянки на умовах оренди товариству «Партнер Агро». У результаті майже 3 роки фірма виплачує власникам орендну плату, а це понад 3 мільйони гривень, та податки на землю. Але ні засіяти поля, ані зібрати врожай не може. Землею й до сьогодні користується агрофірма Корнацьких. Незважаючи на те, що господарський суд Миколаївської області 2 роки тому заборонив товариству з обмеженою відповідальністю агрофірма Корнацьких чиняти будь-які дії на земельних ділянках, які орендує товариство «Партнер Агро». Фірма Корнацький проіграла ці суди, виграла «Партнер Агро», доказала свою законність, і ми просимо всі правомочні органи допомогти нам в рішенні цього питання. Ухвалу суду передали в Державну виконавчу службу. Начальник відділу ДВС Первомайського міськрайонного управління юстиції так і не зміг пояснити власникам паїв та журналістам, чи виконується рішення суду щодо повернення землі самовільно зайнятою агрофірмою Корнацьких. Хоч і зазначив, така резонансна справа у них одна. Я сейчас нахожусь вообще в отпуске, поэтому сейчас вам конкретно ответить по этому вопросу ничего не могу. Давайте подойдете завтра исполнителю, и вам все четко, вам хорошо.
Окрім того, що карнацькі незаконно користуються земельною ділянкою в 1500 гектарів, вони ще й використовують її не за призначенням. На частині орних земель збудували ангари, зазначають орендарі. Отже, почути хоча б якісь пояснення від тих, хто має працювати на благо громади, люди йдуть до районного керівництва. Але тих на місці не застали. Зустрітись з людьми, скоріше журналістами, погоджуються юрист адміністрації. У бідах земельних звинувачує попередників. Мовляв, одні у 2001 році порушили права карнацьких та незаконно забрали у них землю. У 2012 році вже інші попередники з порушеннями виділили землю бюджетникам в межах Ленінської сільської ради. Дані розпорядження не прийняті з порушеннями. І взагалі дані громадяни, якщо допустимо, буде рішення суду про скасування цих розпоряджень, дані особи вони зможуть звернутися на загальних підставах до відповідного органу державної влади. На даний час це є головне управління Держземагентства Миколаївської області, яке розпоряджається земельними ділянками сільськогосподарського призначення. Вони зможуть звернутися на загальних підставах для отримання даної землі, оскільки вони будуть визнані такими суб'єктами, які не реалізували своє право. Люди на межі відчаю, бо тамтешні представники влади, схоже, забули, для чого чи для кого їх призначили. Отже, зневірені байдужістю місцевої влади власники паїв направили листи звернення про допомогу у 27 різних інстанцій – від районного відділку міліції до відповідних комітетів у Верховній Раді, а також до президента України, у сподіванні, що на них все ж таки звернуть увагу і допоможуть поставити крапку у справах земельних згідно закону. Наталія Ячкалова, телевізійні новини Миколаївщини.